Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про створення ОСББ у Дніпрі та законодавчі зміни для його мешканців цьогоріч. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Вітаю вас. Пане Владиславе, почнемо із визначення, що ж таке ОСББ, для чого воно і чим відрізняється від звичайних житлових будинків та ЖБК? Так, доволі це цікаве питання, оскільки воно з кожним роком набуває все більше актуальності, з кожним роком більша кількість об'єднань створюється. Це перш за все можливості співвласників самостійно вирішувати долю свого будинку. Тобто, якщо хтось розуміє, що якісь там послуги щодо управління будинком неякісні, не подобаються в будинку, чи вони думають, що вони краще справляться з управлінням будинку, ОСББ – це якраз та можливість, щоб показати, як цим будинком управляти. В першу чергу, це ініціативність, це можливість і відповідальність з одної сторони, з іншої сторони, це можливості, які можна добирати. Щодо порівняння з різними формами управління, їх є декілька. ОСББ – це форма такої самоорганізації, ще є кооперативи – це також форма самоорганізації, але вони за законодавством не створюються в нових, це більше забудовники форми кооператив. Тобто кооперативи – це залишилися ще з радянських часів, там, де люди купували там паї. Приблизно така ж сама ситуація зараз, якщо кооператив створюється на етапі будівництва. Але ми бачимо, що з радянських часів це такий симбіоз управління більше, ніж будівництва. Якщо ми беремо будинки, які не самостійно управляються своїми співвласниками, це може бути або комунальний управитель, або приватний управитель. Також є ряд на ринку управляючих компаній або управителів, які надають послуги. Але це все, коли за співвласників хтось робить. Не відміняє того, що все рівно будинок знаходиться у спільній сумісній власності кожного, вони за нього відповідають. Але в них, в кожного власника є право вибору, чи самостійно вирішувати, чи перекласти цю відповідальність і можливості на якогось надавача послуг і сплачувати їм відповідну плату. Розуміло, дякую. А коли в Дніпрі вперше почали створювати ОСББ і як це відбувалось? Чи охоче взагалі йшли люди до нього? Перші ОСББ створилися ще в далекому 2002 році з прийняттям закону, власне, про ОСББ. Тоді була це доволі така дика і нерозповсюджена форма самоорганізації, оскільки багато хто не розумів, не знав. Були на той час кооперативи, бо кооперативи ще з радянських часів існували, вони будували свої будинки в більшості, там, з трести чи від заводу. Вони приймали участь в створенні цього будинку і вони розуміли, що ми його створили, ми за нього відповідаємо. ОСББ – це така форма, яка йде наступна після того, як квартири отримали там приватизаційним шляхом, після ЖЕКів, і люди вирішили самостійно управляти. На той час було буквально там десятки всього-навсього об'єднань. Така ситуація кволо продовжувалася до 2014-2015 років. Була потім стрімка підвищення кількості створених ОСББ після, знову ж таки, законодавчих змін, прийняття закону про здійснення права власності у багатоквартирних будинках. То був експоненційний зріст, якщо ми до прийняття цього закону у нас там налічилося за 10 років створених там 300 ОСББ, то після цього закону у нас вже було там 800. Тобто за один рік доволі стрімка така модель. Позитивні зміни законодавчі. Позитивні зміни дали можливість розкритися тому потенціалу, який назрівав в цей час. Пане Владиславе, скільки наразі створено ОСББ у Дніпрі? І порівняйте, будь ласка, цю кількість з іншими містами України. Якщо ми говоримо саме про ОСББ як форму самоорганізації, то у нас там близько 1200 ОСББ. Ще у нас частина ЖБК. Якщо підрахувати разом, то у нас наразі 1839 багатоквартирних будинків, які самостійно управляються. Але ОСББ бувають різні. Є ОСББ, один ОСББ – один будинок, є ОСББ, який включає 12 будинків. Тобто, якщо ми поштучно скажемо, то будинки все ж таки у нас більше, ніж ОСББ, оскільки є інколи, коли спільна територія, маленькі будиночки, вони створюють одне об'єднання, бо їм так зручніше. Наразі вже 30% всіх багатоквартирних будинків ОСББ. Дніпро лідирує щодо самоорганізації, для цього є декілька причин.
Перша систематична підтримка зі сторони міського, міського управління, міських програм, оскільки 17-го року, знову ж таки, з буму створення ОСББ, адмініструється програма співфінансування, яка дозволяє кожного року навіть на відкриту зараз військову агресію проводити аварійні ремонтні роботи. Консультаційна підтримка, у нас кожного року проводяться курси підвищення кваліфікації для голів правління, для тих, хто хоче стати головами правління. Ми завжди сприяємо цьому питанню. То Дніпро займає лідеруючу позицію, оскільки є, можна сказати, сприятливе середовище для таких можливостей, і підвищується ефективність самих голів правління. Вони починають управляти декількома будинками, сусіди бачать, що сусідній будинок створив об'єднання, проводяться ремонти, вони кажуть, а візьміть і нас в управління, і так починається масштабуватися ці об'єднання. А якщо очолювати, от ви сказали, головне управління може очолювати будинок. Так. Скільки будинків може очолювати одна людина? Наведіть приклади такі у Дніпрі. У нас, як я сказав, доволі фахові голови правління. І вже останніх 3 роки спостерігається тенденція, що ефективні управителі, ефективні голови правління, до них приходять люди з проханням, а візьміть наш будинок. І для деяких це стала основна їхня робота. А це саме робота, яка кожного дня потрібно комунікувати, спілкуватися з людьми. Сплачується? Звісно, голова правління – це оплачувана, але може бути і неоплачувана. Тобто деякі маленькі будинки, у яких якби створена ОСББ, а голова правління йде на громадських засадах. Тобто в них немає, там, з великим рахунком, ні бухгалтера, нікого. В них невеличкий будинок, голова правління – це такий постулат, який передається, як то кажуть, хто відізвався, він не оплачується. А деякі голови правління, які працюють, саме надають такі, як скажу, ефективні послуги, найбільше наразі це 27, здається, будинків в одного такого управителя. Це вже він не в штаті, а він як особа, яка здійснює там чи за договором. Тобто, оскільки бути в штаті є обмеження там 40 годин на тиждень. Тобто людина навіть по сумісництву не може охватити більше, ніж ці 40 годин, тоді вже йде інша трошки форма. Юридично це інше, але фактично це голова правління, який здійснює функції. Дехто масштабується таким чином, що в будинку створюється правління, обирається голова правління, а той, хто ефективний управитель, наймається на управління таких функцій. І якщо за аналогію можна сказати, в будинку є рада директорів, яка наймає виконавчого директора. Так само і об'єднання вже набуває такого корпоративного, можна сказати, статусу і розвиваються відносини в самих об'єднаннях. І люди масштабують. Є таких от декілька в різних районах голів правлінь, що 27, 10, 15, там, в залежності від кількості зосередження. Але одна в них спільна риса – це завжди якийсь конкретний район. Бо брати управління, якщо ти хочеш якісно виконувати роботу десь на жилосеві північний чи західний, доволі складно і затратно. Тобто більше вони таким гніздовим методом створюються і розширюються на якісь мікрорайони. Справляється голова управління зі своїми обов'язками? Справляється. Це доволі складна робота з точки зору комунікації з людьми, бо завжди робота з людьми найскладніша з такої психологічної сторони. А щодо ефективних механізмів, тобто юридично, якщо хтось навчився управлятися одним будинком, нічим не відрізняється брати сусідні два, ти просто масштабуйся, в тебе там є двірник, він буде мести територію сусідню. Тобто з точки зору якихось менеджерських, воно не сильно відрізняється, ти управляєш одним будинком чи там 20 будинками. Тут більше з того, що в тебе більше жителів, більше звернень, більше якихось напружень, більше комунікації. Це більше така робота з людьми. З технічної сторони воно доволі легко масштабується. Пане Владиславе, чи дозволено переобирати голову правління? Якщо так, то за яких умов або причин це може виникати? Звісно, дозволено переобирати, змінювати. Це може бути об'єктивні причини. От зараз у зв'язку з тим, що деякі голови правління у нас служать в лавах Збройних сил України, деякі голови правління в евакуації, тобто фізичної людини тут немає, і в зв'язку з чим змінюється голова правління.
Найпростіше це обирається з числа правління. Тобто, якщо є правління там 5-7 людей в будинку, то вони свого складу можуть змінювати без загальних зборів. Якщо є якась конфронтація чи недовіра до голови правління, це вже змінюється здебільшого через загальні збори. І у нас, можна сказати, дві таких категорії. Добровільна зміна голови правління, коли людина просто не хоче, а інколи навіть, коли людина не хоче, немає кандидатури. Тобто це така робота, така посада, що доволі складно знайти заміну, доволі складно знайти кандидатуру, яка влаштує всіх співвласників. І є прикрі випадки, що інколи голова правління навіть помирає і ще там декілька років не можуть знайти йому заміну. Тобто він числиться в реєстрі юридичних осіб, а люди звикли, що хтось за них робить, так. І вони не хочуть брати на себе відповідальність, і така юридична колізія, людини фізично немає, а вона продовжує бути головою правління. Тобто це інколи такий тягар відповідальності, який ти навіть не можеш комусь передати. Все ж таки незамінні люди існують. Так? Інколи існують, так. Пане Владиславе, що змінилось в створенні та функціонуванні ОСББ в порівнянні з минулим роком? Які законодавчі, можливо, зміни в цьогоріч відбулись? Є дійсно суттєві зміни, вони диктовані реаліями сьогодення, оскільки багато людей повід'їжджало, немає співвласників. Основна зміна – це прямо передбачено в законі, що голосувати на загальних зборах можна і шляхом електронного голосування, якщо до цього прямо цього не було прописано, там була фраза там власноручний підпис. Зараз дозволили прямо в законі прописати електронець. Хто може і вміє користуватися технологіями, накладати електронний цифровий підпис, то проводити загальні збори можна опитування і навіть там в будь-якій точці світу, якщо в тебе є інтернет і електронний цифровий підпис. Це трошки спрощує життя об'єднань, тільки треба час, щоб співвласники навчилися цьому. Друга така суттєва зміна щодо самого створення і кворуму для прийняття рішень. Раніше було обмеження в законі 2/3 на прийняття рішень щодо капітального ремонту або затвердження розміру квартплати. Зараз її знизили так само до 50%, більше 50% голосів. Тобто зараз на які питання не треба так багато збирати, як раніше. Також трошки здешевили створення об'єднання, оскільки При першій реєстрації, при установчих зборах, не обов'язково робити нотаріальні засвідчення протоколу. Якщо до цього це було обов'язково, то зараз, як мінімум, на створення об'єднань люди там зекономлять там до 800 тисяч гривень, в залежності від там тих нотаріусів. Але тут увага. Якщо перша реєстрація, то нотаріального протоколу не потрібно. Якщо в подальшому якісь зміни, то вже потрібно йти до нотаріуса. Але перша реєстрація трошки спростилася. Ці зміни вони накопичувалися, і ми приймали також в обговоренні ще на стадії проекту закону. І ось є така реалізація, яка дозволяє людям трошки швидше і ефективніше використовувати об'єднання. Так, позитивні зміни, можна сказати. Так, це однозначно позитивні зміни. Пане Владиславе, які питання найчастіше надходять від очільників ОСББ та його жильців? Якщо ми беремо категорію очільників ОСББ та ЖБК, то це питання «давайте проведіть у нас якийсь ремонт». Угу. Це найрозповсюдженіше питання за тою чи іншою програмою консультації. Це найпопулярніше. Друге найпопулярніше питання щодо внутрішнього якогось організаційного там, чи конфлікту, чи вирішення ситуації, бо ми, так як ми кожного року проводимо курси підвищення кваліфікації, у нас є доволі там різні різнопланові фахівці, які можуть проконсультувати від питань бухгалтерії, юридичних питань, технічних питань, і ми завжди раді допомогти нашим головам правління вирішити якусь складну ситуацію. Якщо ми беремо жителів, як ми знаємо, що якщо все добре, ніхто нікому не телефонує. Тобто топ-1 питання від жителів – в мене поганий голова правління, зробіть щось з ним. Ми кажемо, ви його обирали? Він каже, так. Голосували ж так. Голосували за нього, так. Переобріть. Ой, це ж треба провести загальні збори. Дійсно. Тобто ми об'єктивно розуміємо, що в кожному будинку немає такої прям ідеальної ситуації, ідилії, щоб всі одноголосно були за якесь питання, без жодних там компромісів чи дискусій. І в будь-якому будинку є якісь протиборчі сторони, які, можливо, об'єктивно чи суб'єктивно можуть оцінювати роботу голови правління. Ми завжди розказуємо, що об'єднання – це приватна юридична особа. Ми не впливаємо
тільки, можна сказати, в судовому порядку, або найпростіше вирішити це питання всередині. Не подобається голова правління – переоберіть. На що кожен співвласник, так це ж треба скільки роботи зробити, і на цьому все. На цьому зупиняється будь-яка ініціатива, оскільки робота голови правління – це доволі така складна робота, і треба тут бути гарним таким конфліктологом, соціологом і психологом у своєму будинку. Так, зрозуміло, дякую. Пане Владиславе, чи є ті ОСББ у Дніпрі, які постраждали внаслідок обстрілів? На жаль, є. З перших годин війни, з перших годин відкритого збройного конфлікту є, особливо в районі біля аеродрому, ці перші взагалі постраждали по території, близько 200 вже багатоквартирних будинків постраждали, і деякі з них неодноразово, тобто є місця, які всі ми знаємо, які постраждали вже другий, третій, четвертий раз, піддалися терору. І ми в будь-якому випадку допомагаємо таким будинкам, в залежності від різного ступеня пошкоджень. Якщо це потрібно другий раз робити, ми робимо другий раз, третій раз. Голови правління, на щастя, вже навчилися швидко реагувати, повідомляти нас про такі випадки, якщо щось вже сталося, і трошки підштовхувати своїх співвласників, оскільки нерідкі випадки, що там зробили відновлення, і десь там через місяць-два, ой, я забув, а мене ще там же ще я кудись від'їжджав, я тут не догледів. Тобто, перше, ми наполягаємо і головам правління більш детально віднестися до першого такого обстеження, зробити, щоб не мали самі жителі там проблеми в майбутньому, бо особливо це складно в зимовий період, якщо людина не має, квартира закрита, вікна можуть бути розбиті, то фізично може просто замерзнути система опалення і розірватися тоді весь стояк постраждає, який знаходиться над цією квартирою або під цією квартирою. Тобто одразу так ліквідовуються, одразу всі сили покладаються на ліквідацію обстрілів і буквально пошкоджених. Як тільки там минає якісь прямі загрози, відправляємо співробітників для дефектування, для оцінення пошкоджень, допомагаємо плівкою. Ми співпрацюємо також із декількома міжнародними організаціями, які допомагають там ремонтними наборами. Тобто всіми можливими методами оперативно реагуємо і стараємося як найшвидше відновити. Це приблизно там займає там 1,5-2 тижні, в залежності від ступеня пошкоджень і характеру, бо пошкоджень різні. Це і вікна, двері, і покрівлі, і ліфти, і шви міжпанельні. Тобто декілька різних пошкоджень можуть бути, і ми в будь-якому випадку допомагаємо. Перед ефіром ви розповіли доволі такий плачевний приклад, коли щойно встановили вікна, так? Так. Договоріть, будь ласка. Так, у нас були випадки, коли в центрі міста було декілька ракетних ударів поспіль. Проводили заміри, встановили. Якраз той день, де монтажники мали встановили вікна. І вночі прильот, і знову ж ці вікна були пошкоджені. Тобто люди тільки-тільки отримали сьогодні зранку їх поставили, вечором вони знову вибиті. На жаль, таке буває. Реалії сьогодення, на жаль, диктують свої особливості, але незважаючи на це, і другий раз також ми допомагали. Так, на жаль, дякую вам. Пане Владиславе, наостанок, плюси та мінуси створення ОСББ, щоб люди розуміли, якщо, можливо, хтось хоче дійсно стати і створити це. Ми бачимо тенденцію, що кожного року створюється плюс навіть в умовах відкритого конфлікту 50, якщо до війни це створювалося там по 100 об'єднань щороку, зараз 50, тобто охочих дійсно багато. Половина з них, навіть більше, це ті, хто вже є головами правління, і вони розширюються. Для тих, вони вже очікувано знають, що робити. Якщо людина відчуває в собі сили управляти багатоквартирним будинком, не знає, як це зробити, вони можуть звернутися до нас, ми проконсультуємо, дамо всі документи, поради з практики. Навіть інколи контактуємо з сусідніми головами правління, щоб вони поділилися досвідом. Щодо плюсів, це можливості. Це можливості управляти будинком так, як ти хочеш. Це можливість залучати додаткові кошти. Наприклад, об'єднання дійсно можуть укладати договори з провайдерами на оренду там телекомунікацій, встановлювати поштомати в себе, залучаються нові кошти. На там станції зарядки електромобілів також може встановлювати. Це
можливості, які реалізуються додатково. Щодо негативних сторін, це відповідальність в більшій мірі співвласники, їм треба час, щоб дійти до усвідомлення, що це їхня власність. Тобто, коли людина заходить в квартиру, закривається і думає, що там в коридорі криша не моя, або хто живе на першому поверсі, а поки до мене дотіче, все ж комусь воно буде капати, а той, хто живе на останньому, там мені з підвала не смердить, там хай воно побуде. Треба вкласти дійсно доволі багато зусиль, щоб твої співвласники в будинку усвідомили, що це ваш будинок, що ви за нього відповідаєте, що частинка покрівлі вам належить, частинка підвалу вам належить. І це ваше спільне майно, незалежно від хто управляє, це ваше майно. Коли ви ним управляєте, ви на нього витрачаєте свої кошти, ви в нього інвестуєте, ви контролюєте якість того чи іншого матеріалу, виконавця, робіт. І якщо будинок вже дійшов до того, що вони розуміють, що це все їхня власність, тоді простіше. Але от на перших роках оце найбільша така складність, найбільший негатив донести до співвласників, щоб вони не були байдужими до свого будинку. Так. Дякую вам. Тож будьмо господарями своїх будинків, відповідально відносимось до них. Нагадую, ми сьогодні говорили про створення ОСББ у Дніпрі та законодавчі зміни для його мешканців цьогоріч. В гостях нашої студії був начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.